Обігрітись, випити гарячий чай та підзарядити гаджети можуть жителі Запоріжжя в пунктах незламності. Працюють вони цілодобово, говорить начальниця департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Альона Власова. Зокрема, тут, в центрі міста, можна також скористатися укриттям під час повітряної тривоги. У нас є генератор, постійне живлення, у нас є запаси завжди і їжі, і води, питна, технічна, все, що потрібно. У нас є подовжувачі, у нас є Wi-Fi, який не відключається під час блекауту. Є, скажімо так, наші постійні вже відвідувачі. І є, хто приходять під час повітряної тривоги, це мешканці будинків, які поруч знаходяться, та співробітники магазинів та установ. А це пункт незламності, розташований на базі Палацу культури «Титан». За словами його директора Володимира Журавльова, сюди щодня приходять близько 10 людей. Є куточок у нас матері та дитини, там є дитячі іграшки, розмальовки, карандаші. Також у нас є куток, де мати може малечу свою переодягнути, змінити підгузок. Все у нас є вологі серветки, памперси. Тут також є і укриття, яке розраховане на 500 людей, каже Володимир Журавльов. Після ремонту у нас є вентиляційна система, приточно-витяжна, яка працює як на холод, так і на тепло. Наш незламний хаб оснащений потужним генератором. Якщо в нештатній ситуації буде відключено світло, ми будемо працювати, люди можуть приходити, підзаряджати гаджети, зігрітись. Та попри мінус 10 за вікном, йти до пунктів незламності містяни не поспішають, бо цієї зими блекаутів немає, каже запоріжанка Наталя. Знаю пункти незламності, не користувалася, слава Богу. Я взагалі-то вдома більше сиджу, тому нікуди не те саме. Сюди як-то приходили раз, але... Так, не по-серйозному будемо говорити. Холодно було. Прийшли трошки погрітися. Я стараюсь вдома сидіти. Хліб, коли треба, тоді виходжу. За словами начальниці міського департаменту культури і туризму Альони Власової, здебільшого містяни звертаються до пунктів незламності під час повітряних тривог або обстрілів, аби скористатися укриттям. До пунктів незламності звертаються звичайно, в ті моменти, коли відбувається обстріл та йде ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, люди приходять туди, отримують інформацію необхідну, як діяти далі, якщо їхня оселя постраждала. Там, коли відбуваються обстріли у пунктах незламності, завжди чергують медичні працівники, працівники соціального захисту населення, які можуть надати інформацію, як діяти, як бути. Нині у Запоріжжі працює 238 пунктів незламності, 170 з яких розгорнуті на базі міських закладів освіти та культури, каже Альона Власова. Інші пункти розгорнуті і працюють не цілодобово, частково цілодобово на території Укрзалізниці, пенсійних фондів та розгорнуті ДСНС. Міські пункти на сьогодні, їх 170, вони працюють на повну потужність цілодобово. Є в більшості пунктів можливість розгорнути спальні місця для населення. Із 170 пунктів незламності 85 мають можливість і підготовлені на прийняття одночасно більше 200 осіб. Олена Лисенко, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.